За п'яте місце ми зустрілися з командою Кривий Ріг і Дніпропетровська команда. Ну, ми їх виграли 2-0 легко і зайшли до четвірки. І на слідуючий день, фінальний тур, ми починаємо грати з старшою командою Чорноморська, де теж маємо поразку. І виходимо грати за третє-четверте місце з командою Житомир і Одеса. Це пара спільна така, з'єднана. І їх виграємо 2-0 і стаємо бронзовими призерами.